цілком і повністю підтримуємо скасування недоторканності. Єдине, що хотів би нагадати про те, що внесений законопроект нами саме як опозицією про скасування недоторканності не тільки з народних депутатів України, а про скасування недоторканності з президента України і з суддів. У нас є відповідний законопроект, который прошел уже всю процедуру, в том числе Конституционного суда. И мы можем за него проголосовать и лишить депутатов неприкосновенности. Если мы не хотим это сделать, тогда давайте решать вопросы судей, президента, там совершенно отдельная процедура и так далее и тому подобное. 14 травня депутати в черговий раз провалили голосування за скасування недоторканності. Кого слід позбавити цієї привілегії, ми питали на вулицях Києва. А як ви вважаєте, кого потрібно позбавити недоторканності? Депутата. А суддів і президента? Аналогічно. А чому? Щоб вони відповідали по закону, щоб вони жили так же, як люди всі, щоб вони були рівні. А вообще-то, вообще всех нужно избавить этого, потому что все люди должны быть одинаково равны. А что? Ну, когда они хотят побыть наедине с собой, чтобы их никто не беспокоил, да, они отключают телефоны, просят их не тревожить, да, тогда, наверное, им неприкасаемость такая необходима. В других случаях нет. Ну, чтобы ощущали ответственность, чтобы все были равны перед законом, чтобы Конституция была важнее всего. Всем відомо, кого треба позбавити недоторканності, всіх. Всі рівні повинні бути. Всі, ну, яка може бути недоторканність? Все-таки недоторканність повинна бути у депутатів, у президента, у прокуратури, у судді до тих пор, поки вони виконують свої обов'язки як державні працівники. Після того, як закінчується їх діяльність, я не бачу проблем, щоб прокуратура або суди провели проверку, правильно ли они исполняли свои обязательства. И если вскроется факт коррупции либо еще что-то, они должны быть наказаны и подвергнуты каким-то наказаниям, там, штрафам. Вот. Не все так просто, а, наверное, надо все-таки все факторы действительно учитывать. То вы за, чем против? Скорее за, чем против. За... За лишення депутатської неприкосновенності абсолютно всіх. Нехай приймуть закони відповідні, які скасовуються, які дійсно будуть скасовані ця недоторканність уже. А тоді вже можна говорити про суддів і про інших, звичайно, якихось осіб, що мають недоторканність. Бо, як на мене, ну, президент мав би мати недоторканність, от судді, я сумніваюся, тому що, ну, не знаю, але, по крайній мірі, потрібно почати із самих депутатів. Якби принаймні в нашій країні це те, чим дуже багато спекулюють, і ну, недоторканність, в принципі, ну, зайва привілея. Ну, мені здається, якби з приводу президента це вже більш таке глобальне питання. Тож ні, а президент? Президент тим більше. Угу. Тобто ви вважаєте, всі повинні починатися закону. Мені кажеться, вони такі ж громадяни, як і всі остальні, тому всіх рівні права по Конституції.